Хіба ти не чув, Спаситель прийшов, написано так, пролясною кров, себе в жертву дав, на себе життя дарував, яка несна жертву прийшов, спасіння здобув через кров, життя вічне і любов, приніс Божий Син. Заколений агнец мира, життя він на світ. Пророки колись свіщали Месію, ці смерті його нам ясна тепер. Ісая сказав, що світ він прийде і вже до себе принесе, яка весна жертву прийшов, спасіння здобув через кров, життя вічне і любов, приніс Божий Син. Заколений агнець мира, життя він на світ. Любов'ю він жертвою став, Ісус Божий Син. Тож, друзі мої, яка несна жертву прийшов, спасіння здобув через кров, життя вічне і